Сьогодні вночі в одеському СІЗО наклала на себе руки 28-річна жінка, яку тиждень тому було затримано за вбивство своєї 4-місячної доньки. Вона перерізала собі вени. Першою тривогу забила її співкамерниця, яка знайшла жінку вже мертвою. Вона на верхньому ярусі спала, а на нижньому ярусі арештантка прокинулась від того, що кров на неї почала капати. Вона схаменулася, побачила, що це ліжко в крові, і визвала, кинулась до цієї арештантки, побачила, що вона без ознак життя, почала стукати, грюкати в двері, викликати охорону. Охорона, коли вже прибігла, було пізно, людина стекла кров'ю. Поліція розглядає лише версію самогубства. Імовірність вбивства відкидають. Кажуть, що характер ран і ймовірне знаряддя свідчать про самогубство. Жінка, яка вочевидь мала проблеми з психічним здоров'ям, утримувалася в СІЗО, адже слідчі чекали на результати медичної експертизи. Слідчий Колпотання подав про проведення всебічної експертизи майже в перший же день після її затримання. І адвокат також. Чи була... суд його не розглянув? Ця експертиза проводилась, але Кримінально-процесуальний кодекс наголошує на тому, що допоки немає результатів цієї експертизи, особа знаходиться в СІЗО. Наразі предмет, яким вчинено самогубство, вилучено. З'ясовуються усі обставини трагічного випадку. За цим фактом вже відкрито кримінальне провадження. Цю жінку, за зверненням її ж чоловіка, затримали 12 жовтня за вбивство власної дитини. Мати придушила подушкою 3-місячну доньку.